Вітаю! Мене звати Вікторія Шпильова і я вчитель хімії. І тема нашого сьогоднішнього уроку з вами – це різноманітність речовин та хімічних реакцій, взаємозв'язки між речовинами та їх взаємоперетворення. Так як минулого разу у нас з вами була практична робота і домашнє завдання вам не задавалось, то ми одразу з вами приступимо до розгляду нової теми. Але сьогодні ми узагальнимо знання, які ви отримали під час вивчення органічної хімії. В основу сучасної класифікації органічних речовин покладено будова карбонового скелету молекули або наявність в молекулі функціональних груп. Ми з вами вже розглядали різні теми. Першими ми з вами вивчали вуглеводні. Так от, коли ми говоримо про вуглеводні, а вуглеводні нас належать до аліфатичних сполук, це означає, що ці сполуки не замкнені в цикл. Так от, аліфатичні сполуки у нас поділяються на молекули з лінійним ланцюгом або молекули з розгалудженим ланцюгом. В чому їх особливість? Якщо розглядати про молекули лінійної будови, то атоми карбону в карбоновому ланцюжку сполучені між собою в певній послідовності. Якщо ми говоримо про розгалуджену форму вуглеводнів, то від вуглеводневого ланцюжка існують певні відгалудження. За будовою вуглеводневого ланцюжка всі молекули у нас поділяються на насичені та ненасичені. В чому їх особливість? Насичені молекули мають одинарні карбон-карбонові зв'язки. Якщо ми говоримо ненасичені вуглеводні, то вони в нас поділяються на алкени і алкіни. Ці сполуки будуть мати кратні зв'язки карбон-карбонові. Для алкенів це подвійні зв'язки, а для алкінів – потрійні. Згадаємо з вами основні класи органічних сполук та функціональні характеристичні групи, які були в кожного класу сполук, які ми з вами вивчали, а також загальні формули для кожного із цих класів. Першими сполуками, які ми з вами вивчали і розглядали, це були вуглеводні. Ми вже з вами тільки що говорили, що вуглеводні у нас поділяються на насичені алкани та ненасичені алкени і алкіни. Загальна формула для молекул алканів має такий вигляд. Це NH2N плюс 2. Тому досить просто, знаючи загальну формулу, розрахувати кількість атомів карбону і гідрогену в молекулі будь-якого вуглеводня. Наступний клас алкени. Загальна формула це NH2N. Я нагадаю, що в молекулах алкенів у нас є кратний зв'язок, подвійний зв'язок між атомами карбонів. І треті представники – це ненасичені вуглеводні, які називаються алкіни. Загальна формула для них – це NH2N-2. І молекули цих вуглеводнів мають потрійні карбон-карбонові зв'язки. Наступний клас сполук у нас спирти. Для спиртів характерна наявність гідроксильної групи в їх молекулах. Ми з вами запишемо, як вона виглядає. Гідроксильна група OH, називається група гідроксильна. І загальна формула для сполук цього класу. вуглеводневий радикал, який сполучений з гідроксогрупою. Спирти у нас також поділяються на насичені, ненасичені, ароматичні. І спирти можуть бути одноатомними і багатоатомними, але характеристична група гідроксильна при цьому зберігається. Наступний клас сполук – карбонові кислоти. Карбонові кислоти в своєму складі містять карбоксильну групу. Я нагадую, назва цієї групи – карбоксильна. І загальна формула для цього класу сполук – це вуглеводневий радикал, сполучений із карбоксильною групою. Наступними ми з вами вивчали вуглеводи. Вуглеводи – це сполуки, які в своєму складі містять не одну функціональну групу, а дві. І вивчаючи вуглеводи, а зокрема розглядаючи будову глюкози, ви вже знайомились з першою групою, яка називається карбонільна. Ще одна група функціональна присутня в молекулах вуглеводів – це гідроксогрупа. Отже, в молекулах вуглеводів дві функціональні групи – карбонільна та гідроксогрупа. І загальна формула для сполук цього класу наступні представники – це в нас амінокислоти. Амінокислоти, як ви пам'ятаєте, в своєму складі містять дві функціональні групи. Одна, з якою ви зустрілись вперше, це походить від амоніаку NH2 група, називається аміногрупа. І наступна група – карбоксильна. Загальної формули для амінокислот не існує, тому що амінокислот велика кількість і кожна із амінокислот має свої характеристичні групи. Тобто, окрім аміно- і карбоксильної групи, які входять обов'язково до кожної амінокислоти, до складу амінокислот можуть входити гідроксогрупи або меркаптогрупи. Тому ми загальну формулу для них вивести не можемо. Тепер проговоримо трошечки про ті реакції, які відбуваються при вивченні органічної хімії. Якщо ми говоримо про залежність від природи реагуючих речовин і продуктів реакції, то всі ці реакції можна об'єднати в три групи. Перша група – це реакції заміщення. В реакціях заміщення атом або група атомів заміщується на інший атом. Такі реакції у нас можливі. Це реакція галогенування, коли у нас приєднується галоген. Наступна реакція – реакція конденсації. У нас вступають у взаємодію спирт і карбонова кислота з утворенням естеру. Зрозуміло, що всі ці реакції відбуваються не за звичайних умов, а потрібні особливі умови. Як правило, це наявність високої температури і каталізатора. Наступні реакції – приєднання. Якщо у нас приєднується водень, то такі реакції у нас називаються гідрування, від назви елемента гідрогена. Отже, реакції гідрування приєднується водень. Реакції гідратації приєднується вода. Теж від латиної гідра – вода, тому і реакції гідратації. Наступний тип реакції – це гідроген-галогенування. Вступає у взаємодію гідроген-галоген. В даному випадку у нас гідроген-хлорид. Або можливі реакції галогенування, приєднання галогенів. Зверніть увагу, що реакції приєднання можливі для ненасичених вуглеводнів. Чому відбувається так? Тому що в насичених вуглеводнях, пам'ятаємо про те, що атом карбону у нас 4-валентний, всі зв'язки зайняті, тобто всі валентні електрони зайняті. Якщо ми розглядаємо ненасичені сполуки, то реакції приєднання можливі із послідуючим розриванням подвійного зв'язку та відновленням із ненасиченого вуглеводня в насичений. Наступний тип реакції – це реакції відщеплення. Відщеплення реакцій можливі. Це у нас дегідрування. Зверніть увагу, у нас відщеплюється водень. Наступна реакція – дегідратації, відщеплюється вода. Реакція дегідроген-галогенування, відщеплюється гідроген-галоген. Тобто дані реакції є оберненими до реакції приєднання. Наступний тип реакції – це реакції окиснення. Яким же чином в органічній хімії відбувається реакція окиснення? Ви знаєте, і вам про це говорили, і ви читали в підручниках, що реакції окиснення можливо декілька типів. Перші реакції – це реакції повного окиснення. Це згоряння органічних сполук, в результаті чого утворюється вуглекислий газ і вода. Наступна реакція окиснення – це часткове окиснення, коли вводиться в молекулу один або декілька атомів оксигену. Наприклад, із етилового спирту можливо перетворення в оцтову кислоту, або із спирту альдегід і в карбонову кислоту. Зверніть увагу на першу реакцію. У нас тут один атом оксигену, а в молекулі карбонової кислоти у нас уже два атоми оксигену. Часткове окиснення. Отже, наступний тип реакції – ізомеризації. Ізомеризація – це зміна зв'язків між атомами або їх просторового положення. Внаслідок цього змінюються і властивості речовини. Отже, якщо дати назву наступним сполукам, наприклад, ми можемо з вами уявити, що в молекулу входить 4 атоми карбону. І з цих 4 атомів карбону між першим і другим атомами розташований подвійний зв'язок. Нам потрібно цю сполуку назвати. Яким же чином називають такі сполуки? Перш за все, ми нумеруємо атоми карбону вуглеводневого радикалу. Рахуємо їх. У нас 4 атоми. 4 атоми у нас належать до бутану. А так як у нас ненасичений вуглеводень, то це у нас має бути бутен. Але так як у нас розташовано між першим і другим атомом карбону подвійний зв'язок, то ми маємо обов'язково вказати положення цього зв'язку. В даному випадку сполука буде називатись бут-1Н. Ми буквально прописуємо, де знаходиться подвійний зв'язок. В результаті ізомеризації подвійний зв'язок у нас змістився. І давайте уявимо собі таку ситуацію, коли подвійний зв'язок у нас розташовується не між першим і другим атомами карбону, а, наприклад, між другим і третім. Ця сполука також містить 4 атоми карбону, тому теж буде належати до бутану. Але пам'ятаючи про те, що це в нас ненасичений зв'язок і закінчення для алкенів у нас N, і обов'язково вказуємо положення цього кратного зв'язку. В даному випадку у нас положення зв'язку між другим і третім атомом, тому в назві ми обов'язково вказуємо 2. Виходячи з цього, у нас дві різні сполуки, які мають різні фізичні властивості. У нас бутен, бут-1Н і бут-2Н. Іноді в підручниках можна зустріти іншу назву. Наприклад, називають бутен-1 або бутен-2, чи 1 бутен і 2 бутен. Всі ці назви будуть абсолютно правильними. Реакції полімеризації. Внаслідок реакції полімеризації із простої сполуки утворюється складна, надзвичайно велика сполука, яка буде містити багато мономерних ланок. Наприклад, із етилену можна отримати поліетилен. Оця приставка «полі» вказує, що багато частинок етилену з'єднуються між собою, утворюючи молекулу поліетилену. Наприклад, з ета-амінокапронової кислоти можна отримати синтетичне волокно капрон внаслідок реакції полімеризації. Давайте детальніше з вами розберемо взаємозв'язок між класами органічних сполук, які ви вже розглядали, вивчаючи органічну хімію. Ми з вами вивчали вуглеводні. До вуглеводнів у нас сходять алкани, алкени і алкіни. Внаслідок певних реакцій можна отримати із алканів – алкен, із алканів – алкін, або навпаки, із ненасиченого вуглеводня можна отримати алкан. Наступні класи сполук, які ви розглядали, це оксигеновмісні сполуки. Сполуки, в складі яких міститься оксиген. У нас це спирти, карбонові кислоти, естери і вуглеводи, представником яких є глюкоза. Внаслідок реакції із алканів можна отримати спирт. Спирт також можна отримати із алкену, і навпаки, із спирту можна отримати алкен. Всі ці реакції відбуваються під дією високої температури, і для таких реакцій потрібно обов'язково використання каталізаторів. Зрозуміло, що ми з вами не будемо вказувати температуру для кожної з цих реакцій і який каталізатор потрібно. Це ви будете вивчати дещо пізніше. А от схематичне зображення даних реакцій ми з вами розглянемо більш детально. Отже, із алкану в алкен. Дегідрування алканів призводить до утворення ненасичених вуглеводнів, тобто із алкану в алкен, і виділяється водень. Із алкену в алкан. Гідрування алкенів призводить до утворення алканів, тобто алкени у нас ненасичені вуглеводні, алкани насичені. У нас відбувається розривання подвійного зв'язку і приєднується водень. Із алканів в алкіни. Також в результаті реакції дегідрування ми можемо здійснити перетворення із насиченого вуглеводню алкану отримати ненасичений вуглеводень алкін. Зверніть увагу, що внаслідок такої реакції відбувається відщеплення молекули водню і перетворення із насиченого вуглеводня в ненасичений. Наступний тип реакції – із алкінів в алкани. Тут реакція якраз відбувається навпаки, приєднанням молекули водню ми можемо з вами із ненасиченого вуглеводня отримати насичений. Із алканів спирти. Одержання спиртів відбувається не простою реакцією взаємодії, а ми спирти отримуємо через декілька стадій. На першій стадії у нас відбувається галогенування вуглеводню. Утворюється галоген похідний вуглеводню. На другій стадії під дією лугу із галоген вуглеводню отримуємо спирт. Із алкену – спирти. Одержання спиртів із алкенів можливе в результаті реакції гідратації, тобто приєднання молекул води. Прямою дією на алкени води, зрозуміло, що це має бути висока температура і певний каталізатор, отримуємо спирт. Дані реакції ми наводимо з вами чисто схематично. Із спиртів в алкени. Дегідратація спиртів, тобто навпаки, в реакції відщеплення води у нас відбувається перетворення із спирту в ненасичений вуглеводень. Наступні реакції. Із алканів – карбонові кислоти. Одержання карбонових кислот можливо в результаті окиснення алканів. Я нагадаю, що це має бути часткове окиснення, тому що повне окиснення алканів призводить до утворення вуглекислого газу і води. Отже, часткове окиснення призводить до утворення карбонових кислот. Із карбонових кислот в результаті сполучення їх із спиртами утворюються сполуки, які належать до естерів. І навпаки, із естерів теж шляхом певних реакцій можна отримати карбонову кислоту і спирт. Із карбонових кислот отримують амінокислоти. Зверніть увагу, що ця реакція відбувається також декілька стадій. На першому етапі у нас до карбонової кислоти приєднується галоген і утворюється галоген похідний карбонових кислот. На другій стадії із галоген похідного карбонових кислот, додаючи амоніак, утворюється амінокислота. Із амінокислот шляхом їх сполучення за рахунок утворення пептидного зв'язка, ми його зараз з вами замалюємо, в утворенні пептидного зв'язку беруть різноіменні групи амінокислот. Утворюються пептиди. Якщо у нас получається велика кількість амінокислот, наприклад, до 100, то такі сполуки ми називаємо поліпептиди. Якщо більше 100, то це в нас білки. Із вуглеводів шляхом бродіння можна отримати сполуку, яка відноситься по класу до спиртів. Існує певний зв'язок між неорганічними і органічними речовинами. Зверніть увагу, що із вуглецю і алюміній карбіду можна отримати метан, із кальцій карбіду, приєднуючи воду, можна отримати ненасичений вуглеводень етин, із чадного газу можна отримати спирт метанол та метанову кислоту. Із вуглекислого газу і води у природі, в рослинах під час реакції фотосинтезу утворюється глюкоза. Завдання до уроку. Давайте спробуємо з вами здійснити такі нескладні перетворення. Із етану отримати етен, із етену етанол, із етанолу етанову кислоту, із етанової кислоти хлоретанову кислоту і аміноетанову кислоту. Давайте проаналізуємо, до яких класів сполук належать дані речовини. Отже, етан у нас насичений вуглеводень алкан, етен – ненасичений вуглеводень алкен, етанол належить до спиртів, етанова кислота – до карбонових кислот. А аміноетанова кислота – це амінокислота. Здійснити дані перетворення можна шляхом 5 реакцій. Перша реакція – із ненасиченого вуглеводня в насичений. Друга – із ненасиченого вуглеводня ми отримуємо етанол, спирт. Третя. Із спирту ми отримуємо карбонову кислоту. Четверта. перетворення карбонової кислоти на хлор похідний карбонової кислоти. І п'ята реакція – із хлорпохідного карбонової кислоти ми отримуємо амінокислоту. На першому етапі у нас відбувається реакція дегідрування, тобто відщеплюється молекула водню. Друга реакція – взаємодія з водою. Призводить до утворення спирту. Третя реакція – часткове окиснення. Часткове окиснення в даному випадку призводить до утворення карбонової кислоти. П'ята реакція – приєднання галогену, в даному випадку хлору. І п'ята реакція – із хлорпохідних карбонових кислоти ми отримаємо амінокислоту. Карбонова кислота має в своєму складі карбоксильну групу. Ми приєднуємо амоніак, і він дає нам аміногрупу. Я нагадаю, що амінокислоти в своєму складі містять дві функціональні групи – це аміногрупу і карбоксильну. Тому амінокислоти є похідними від карбонових кислот. Які ж висновки ми можемо з вами зробити до сьогоднішнього уроку? Органічні сполуки різних класів походять від вуглеводнів. Їх хімічні формули можна вивести, замінюючи атоми гідрогену в молекулах вуглеводнів на різні характеристичні або функціональні групи. Взаємозв'язок між органічними речовинами зумовлений існуванням класів цих сполук, гомологічних рядів, а також сполук ізомерів. Відомо дуже багато різноманітних органічних перетворень. І серед них це реакції, які ми з вами сьогодні розглядали. Реакції приєднання, заміщення, відщеплення, окиснення, поліконденсації, ізомерізації та багато інших. Ну і наостанок, як завжди, домашнє завдання. І домашнім завданням вам буде здійснити таке неважке перетворення. Вам потрібно із алкану отримати хлорпохідний алкану, далі потрібно отримати спирт, ненасичений вуглеводень і вуглекислий газ. На цьому наш урок завершено. Я вам бажаю успіху і до побачення!